Так, наша рубрика «150 штовхнув», раніше це була ціла програма, зараз ми вирішили, що це буде лише одна рубрика, оскільки формат трошки змінився, це не робить осень, але, ну, я жалко. Буде ще не все вперше. Але посприятиме з такою поводі. Значить, давай, Зін, попереджаю, щоб повертати такі легенді, тому що їх майже на годину. Дивись, в нас вчора був гостя Саша Жив. Ми записували з невеликим інтерв'ю на сайті «Одніє», і от, щоб відповідь вам довірно, тобто ми до нього говоримо, щоб люди ще раз за нього згадали і починали бити. Тому питання таке, Жидний до нас приїхав в редакцію на метро чи на таксі? Саша Жидний, напевно, на таксі. Діва, 150 штовхнув на Жидний, а ми пробували, скажи. Чесно? Ні, ну я знаю. Не з Києва, так що, може, не орієнтується, а поки... Значить, я попрацював питання добре. Ще друге питання, але ще можна сказати безглуздіше. Номер відбувається, підключується на 5 чи на 3? На 5, напевно. На 5? Попа, злопотив, так. На одних статусах нам прийшов. Ти ж футболом цікавий. Слідкую так, час від часу. Останні два тижні не дивився. Вестерсон є футбольна команда. Вона в останньому турі, не було 6 листопада, вона виграла чемпіонат. Я думаю, що нас мало любителів футболу в Україні, хто закінчив чемпіонат Швеції дивився. Але просто прив'язує Вестерсон, тому що... Будемо оптимістичніше, так, де виграли. Продула 2-4. Чемпіонат Швеції є такий своєобразний, але... А, до речі, як Динамо? Динамо вчить. Вивити, от, тріумфально вивити. Не можна два послухати. Четверте. По клімату в Астерсунті. В та люди, ні, та люди, дай Бог, щоб ти стріляв краще. Це люди, і найсильніші дії. Здавалося б, відраз, ні, так? Ну, так, став, там озеро близько. А потім Бутово, так, потім Бутово, зараз там ще хтось. До речі, я погоді тому, як ти сказав, що маску сказати, вони часто там не міняються. Ну, влаштовуємося, а там стараємося при вітрі постріляти більше. Якщо є вітряні погоди, у нас не заплановано стрілкувати. Ми стараємося її відбувати. Більше приготовитися до плану вітряно. В Кенорі було можливість саме? В Кенорі досить тут теж вітряно стріляли, що воно часто стріляло. Там, іноді так задувало. Подивимося, як воно. Я завжди з розділом передсезонні новини. Пост чеський для футболістів випускає сезон. Я його пускав, чи хочу читав. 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 Я теж не буду читав, бачиш, ми слухали. Я не попередився, що питання придумав, просто не було чисто. Так, і Ландова, ти на серіал наскільки? На три. Ти на три настріляв. Саша Чорнослав. Вони ж іде краще, я не в Терсунді стріляв. Так, Саша Чорнослав 2, і традиційно для того бажання, і для всіх, щоб в реальній гонці стріляв. Все, дуже дякую.